є живопис, він як би на маргінесі знаходиться. Розумієте, тому що я дуже багато там напрямки дії, інсталяції, потім дизайн, все це якби ту територію живопису якби забирає. Знаєте? І живопису якби менше стає території. Іноді мені здається, що це мистецтво, то як така фабрика, де все так добре робиться, друкується, розповсюджується, а живопис то як ательє по заказу. Величезна проблема України – це є відсутність інтелігенції, в тому числі творчої інтелігенції. Радянська влада, очевидно, чітко розуміла, що їй треба зробити. Знищити суспільство зверху і знизу. Знизу – це знищити село, де, власне, ознаки інтелігентності були. Всюди працювали просвіти, бібліотеки, навіть кожному найменшому селі це було знищено. А з другої сторони, знищити українську інтелігенцію, і це робилось фахово впродовж десятків років. Тому зараз основна проблема, власне, те, про що ви задали питання, нав'язати якісь мости, збудувати мости і створити, відродити образ сучасного інтелігента. Це не так просто. Я завжди кажу, що велике щастя, що в нас був період відлиги, власне, ці шістдесятники. Це дає нам можливість перекинути ті арки мостів від кінця 20-го століття до початку 20-го століття, і ми маємо посередині ще таку серйозну опору. Бо якби ще цього не було, це було б дуже і дуже складно. Очевидно, що цей процес тривалий, тому що, будемо відверті, всі люди, більшість людей, які зараз на владних структурах, на якихось місцях, які би мали, власне, означати, що це інтелігентні люди, насправді інтелігентними не є. Тоталітарна система вибудувала столицю і периферію. Я думаю, що за 25 років в час інформації та повинна межа, по суті, скресати. В наш час не може бути периферії, ви розумієте, не можна рівнятись на обивателя, що подобається, що ні. Митець завжди він вільний і він поза тією периферією. Я думаю, що це, по суті, діло поступово-поступово змиється, але перш за все митець собі повинен вибити периферію.